цікава новина, яка стосується Казахстану. Ми всі знаємо, що Росія і Казахстан, ну, так би мовити, як партнери, але не зовсім і не завжди. В будь-якому разі, Росія знову проявляє агресію до Казахстану, хоча благає його допомогти з паливом. У Держдумі Росії звинуватили Казахстан у саботажі та намірі погіршити відносини з Росією. Депутат Ділягін каже, затримка платежів із Росії – це саботаж казахстанської влади. Дії влади Казахстану, через які сповільнилися платежі з Росії, негативно позначаються на відносинах країн і стануть серйозним ударом для казахстанського бізнесу, вважає заступник голови Комітету Держдуми країни-агресорки з економічної політики Михайло Ділягін. Він звинуватив владу республіки в саботажі, заявивши, що вона зробила важливий крок із дерусифікації. Нагадаємо, йдеться про те, що строки платежів із Росії до Казахстану сильно зросли. Вони можуть, так би мовити, підвисати, і ці підвисання, вони продовжуються навіть тижнями. Це пояснили бажанням банків захистити себе від вторинних санкцій. Зазначається, що подібні складнощі спостерігалися ще в січні. На думку цього депутата Ділягіна, влада країни так продемонструвала своє ставлення до Росії. На його думку, ситуація не пов'язана зі страхом банків потрапити під обмеження за взаємодію з Росією, оскільки в такому разі влада країни виділила б одну фінансову організацію, незалежно від якихось інших операцій, пов'язаних з Росією. Відсутність таких заходів свідчить про погіршення відносин двох країн, упевнений парламентарій. Водночас Росія не робитиме кроків у відповідь, про що влада Казахстану знає, додав цей депутат. Він також заявив, що від ситуації, що склалася, постраждає казахстанський бізнес, який співпрацює з Росією. І це буцімто призведе до підриву економічного співробітництва цих двох країн. Нагадаю, раніше у Блумбергу зазначали, що влада Казахстану констатує, що Китай обігнав Росію як основного торгового партнера країни. І, можливо, у цьому і полягає певна відповідь в поведінці Казахстану. Проте Центробанк Казахстану щодо ухвалення ключових рішень продовжує орієнтуватися на ситуацію в російській економіці. І це формулювання теж достатньо влучно лунає. Орієнтуватися, а не базуватися. Нагадаю, що у списку торгових партнерів з Росією Казахстан на останньому місці. Йде спочатку Китай, Індія, Туреччина, Білорусь і вже потім Казахстан. І це виказує певну незалежність або певну залежність, яка становить саме мінімально. Цікаво ще те, що окрім погроз Казахстану, Росія, за інформацією від Reuters, готова була просити поставляти їй 100 тисяч тонн бензину на випадок дефіциту, який загостриться через атаки українських БПЛА і перебої з постачанням. Давайте заслухаємо. Атаки безпілотників вивели з ладу близько 14% російських потужностей з первинної переробки нафти станом на кінець березня. Досі влада заявляла, що ситуація на внутрішніх ринках палива стабільна, а запаси достатньо великі. Зазвичай Росія є неттоекспортером палива і постачальником на міжнародні ринки, але перебої в роботі нафтопереробних заводів змусили її нафтові компанії імпортувати. Джерела повідомили, що Москва звернулася до Казахстану з проханням створити надзвичайний резерв у розмірі 100 тисяч метричних тонн бензину, готового до постачання в Росію. Минулого тижня Орський нафтопереробний завод на Уралі зупинив виробництво через масштабні повені, які також зачепили Казахстан.